Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії підтримуватиме законопроект, який дасть можливість повернути народу, українцям, до державного бюджету кошти, які вкрав Янукович. 1,5 мільярда доларів, які заблоковані сьогодні на рахунках державного Ощадбанку, тривалий час там лежать. І виникає подив, що Янукович ці гроші міг украсти, а так звана демократична влада не може повернути те, що вкрадене в народу. Я, здається, розумію, чому вони не хочуть повертати вкрадені кошти Януковича. Бо, можливо, тоді, коли зміниться влада нинішня, вони теж розраховують, що вкрадені ними кошти не будуть повернуті. Так от фракція Радикальної партії зробить все для того, щоб кошти, вкрадені Януковичем, були повернуті до власності українців, які їх вкрали. Але я хочу попередити українців про те, що і зараз відбувається масштабна корупція, і в українців крадуть гроші. Радикальна партія наполягає на тому, що були розслідувані факти, які озвучив біглий народний депутат України, газовий олігарх і корупціонер Олександр Онищенко. Онищенко заявив про те, що він чемоданами заносив гроші до парламенту, підкуповуючи депутатів. Онищенко повідомив про те, що він займався корупцією, роздаючи мільйони грошей за голосування за генерального прокурора, за звільнення голови Служби безпеки. Ні для кого в парламенті не таємниця, що Онищенко купив за 5 мільйонів доларів посаду міністра екології, на яку було призначено його помічника Ігоря Шевченка. Саме Радикальна партія упродовж останніх 1,5 року єдина, хто боровся за звільнення Шевченка і розказував я особисто із цієї трибуни про корупцію Онищенка, про підкуп депутатів. Реакція була ноль, тому що Онищенка кришувала влада, тому що в Онищенка в партнерах були в тому числі і лідери політичних партій, які присутні у цьому залі. Тому він не відповідав за свою корупцію. Які гроші заносив Онищенко до Верховної Ради? Свої? Ні. Він заносив гроші, які були вкрадені в українців. Частину своїх корупційних коштів, які вони грабували на надрах, він заносив сюди, підкуповував депутатів, він роздавав їх суддям, він роздавав їх в адміністрації президента. Так от для того, щоб нам не довелося потім боротись, як зараз, за вкрадені гроші Януковича, не довелось потім боротись за вкрадені кошти нинішньої влади, я вимагаю від НАБУ розслідувати всі факти, наведені Онищенком. Я вимагаю від НАБУ розслідувати обставини і причини призначення на посаду міністра екології в корупційний спосіб помічника Онищенка Ігоря Шевченка. Я вимагаю створити в парламенті слідчу комісію для розслідування корупції в цих стінах.